Із піснями, танцями і народним депутатом у Петриківці та Кам'янському урочисто відкрили два сучасні стадіони. Збудували їх обласним коштом, також облаштували майданчики для баскетболу, волейболу, воркаут-зону і бігові доріжки. Привітати місцевих мешканців приїхав президент Федерації футболу України Андрій Павелко. Ще півтора року тому на цьому місці було пасовище, розповідає директорка школи Марина Сорока. Нині ділянку просто не впізнати. Зранку до вечора тут вправляються люди. Діти грали в футбол, волейбол, баскетбол, займалися на воркаутах. Старші жителі громади приходили побігати чи просто походити по цих чудових бігових дорожках. Переваги нового поля високо оцінили і учні, і вчителі школи. Просто виходили з м'ячем, і діти дитячо-юнацької спортивної школи виходили на поле. Проведено декілька вже матчів у нас на цьому полі. Всі задоволені, всі щасливі. Рівне покриття, сучасне, ну приємно, просто до тіла приємно, до стопи. Все європейського рівня. На рівні, що було роки три назад і зараз, то ми тільки мечтали. Попри дощ та вітер, на честь відкриття стадіону влаштували справжнє шоу «Просто неба». Змерзлих юних спортсменів підбадьорював президент Федерації футболу України. З кимось поділився верхнім одягом, з кимось – палким рукостисканням. В будущому ми чекаємо від них побед і чекаємо, що наш любимий Дніпро якраз поповнявся ігроками, молодими ігроками з Петриковки. Взагалі холодно, да, зараз так стоять, але це нічого. Ми Не боюсь, ми ж цим вже займаємось, ми вже звикли, ми вже закалені. Такий самий стадіон з'явився і в Кам'янському. Він стане домашньою ареною вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Надія». Раніше було футбольне поле, потім нікому було ухажувати, трави тут по коліна було. Зараз самі бачите, як все красиво, діти можуть займатися. І все це можливо завдяки той системі координат, яка за останні роки побудована в нашій державі, завдяки той реформі децентралізації, яка вже відбулася, яка вже є успішна і яка сьогодні вже дає можливість користуватись результатами, наслідками. Окрім стадіонів, юні спортсмени і в Петриківці, і в Кам'янському отримали подарунки від Федерації футболу України. Анжеліка Новицька, Макс Бодриченко. Новини на Д1.